Вітаю, я Анна Безпалова, заступник директора департаменту сфери публічних закупівель, начальник відділу політики сфери публічних закупівель. Продовження серії відеозаписів професійно про закупівлі ми переходимо до теми Відкриті торги, чи є відмінності між відмовою в участі в процедурі закупівлі або відхиленням тендерної пропозиції та відміненим тендером і визнаним таким, що не відбувся. І сьогодні ми отримаємо відповіді на такі питання: чи є різниця між відмовою учаснику в участі та відхиленням його тендерної пропозиції, та в чому відмінності між відміненим тендером і визнаним таким, що не відбувся, та які випадки існують? Отже, розпочнемо. Новою редакцією закону про публічні закупівлі, яка почала діяти 19 квітня, були оновлені підстави для відхилення тендерної пропозиції та відмови в участі у тендері. Якщо у вас виникають питання, чим відрізняється відмова в участі від відхилення і як її правильно читати та застосовувати, тоді давайте разом розбиратися. Тендерна документація має містити вимоги, які законодавець передбачив у статті 17, та інформацію про спосіб документального підтвердження відповідності учасників цим вимогам згідно із законодавством. В законі передбачені підстави, за наявності яких замовник приймає рішення про відмову учаснику в участі у процедурі закупівлі та зобов'язаний відхилити тендерну пропозицію учасника або відмовити в участі у переговорній процедурі закупівлі. Більше з них пов'язані з корупційними ризиками участі організації в процедурі закупівель або іншими обставинами, які ставлять під сумнів можливе реальне виконання господарської операції. Варто зазначити, що немає окремої процедури відмови в участі, є виключно механізм відхилення пропозиції, підстави та порядок якого розписані в статті 31. Отже, всі учасники допускаються до тендера, приймають в ньому участь, але не всі проходять розгляд пропозицій. Якщо у учасника наявні підстави, що зазначені у статті 17, то замовник відмовляє такому учаснику в участі в тендері шляхом відхилення його тендерної пропозиції. Отже, єдиним правовим наслідком тому, що учасник не відповідає вимогам в статті 17, є відхилення пропозиції. Окремо слід наголосити, що з'явилися нові підстави для відмови учаснику в участі в тендері. Є серед них такі, коли замовник обов'язково має це зробити. Їх перелічує частина 1 статті 17. А ось за наявності підстави, передбаченої в частині 2, він лише отримав право відмовити учаснику в участі в тендері. Так само, як і отримав право відхилити, якщо учасник не надав належного обґрунтування ціни. Що була визначена електронною системою закупівель як аномально низька? Всі інші підстави відхилення тендерної пропозиції перелічені достатньо конкретно в статті 31. Звертаємо увагу, що тепер стаття 17 застосовується під час проведення переговорної процедури закупівлі. Замовник тільки по певних пунктах вимагає надати підтвердження про відсутність підстав для відмови в участі і вимагає він це під час проведення переговорів. А отже, спосіб реалізації такої вимоги законодавством не визначений. Підсумовуючи, то чим відрізняється відмова в участі від відхилення пропозиції, висновок фактично нічим, бо юридичний результат однаковий, а саме відхилення пропозиції. Поговоримо тепер про ще один механізм, який часто плутають між собою замовники відміна тендеру та визнання таким, що не відбувся. Спробуємо розібратись на прикладах. Є тільки дві підстави для відміни, коли замовник самостійно приймає рішення про відміну торгів. Перше, якщо була необхідність щось купити, але через різні обставини така необхідність втратила актуальність, тобто відпала потреба. Ця підстава може бути використана у разі відсутності потреби саме у цьому товарі роботі-послузі з певними характеристиками, і тоді, як виникла потреба в іншому, можливо, навіть подібному товарі, роботі, послузі, про що стало відомо під час проведення тендеру. Наприклад, для проведення заходу у місті відділ культури міськради хотів провести закупівлі послуг з за аудіовізуального та технічного забезпечення заходу, але захід через введення карантину скасували, і у відділу культури нема потреби тепер закуповувати такі послуги. Друга підстава неможливість усунення порушень, що виникли через виявлені порушення законодавства в сфері публічних закупівель, з описом таких порушень, які неможливо усунути. Тендер може бути відмінений за цією підставою як через порушення, встановлені за результатами розгляду скарги антимонопольним комітетом, так і за рішенням самого замовника на підставі самостійно виявлених порушень, усунення яких на певному етапі є вже неможливим. Наприклад, виявлення грубих помилок складені тендерній документації. Після розкриття пропозицій, які призвели до дискримінації певних учасників, що унеможливлює об'єктивну оцінку і вибір переможця. Замовник неправильно визначив строк розгляду тендерних пропозицій учасників, що вплинуло на процедуру або неправильно визначив предмет закупівлі. Ситуації може бути багато. Але суть заключається в тому, що має бути виявлене порушення законодавства в сфері публічних закупівель, яке призвело до певного порушення, яке вже неможливо усунути. Також є три підстави, коли тендер автоматично відміняється системою за наявності певного алгоритму. Перша. Подання для участі в різних процедурах недостатньої кількості пропозицій учасників. Друга допуск до оцінки кількості учасників що менше, ніж встановлено вимогами закону про публічні закупівлі в різних процедурах. І третя якщо замовник відхилив всі тендерні пропозиції, що були подані на тендер. Водночас існують дві підстави, коли необхідно визнати тендер таким, що не відбувся. Перша підстава, якщо здійснення закупівлі стало неможливим внаслідок дії непереборної сили. Українське законодавство не містить поняття форс-мажору. Проте ми можемо знайти згадку про таке визначення як обставини непереборної сили в цивільному та господарському кодексах. А саме у статтях 617 та 218, відповідно, можливі випадки застосування поняття непереборної сили у процесі здійснення закупівлі до укладення договору, бажано зазначати в тендерній документації. При цьому, аби відбулося звільнення від виконання зобов'язань, обставини повинні відповідати наступним критеріям. Ця обставина має бути надзвичайною. Тобто, попри те, що факт його настання можливо припустити, час, місце, тривалість, наслідки такої обставини передбачити неможливо. Ця обставина повинна знаходитися поза контролем сторони і не бути пов'язаною з її діями. Сторона не могла своїми розумними діями запобігти або здолати цю перешкоду. Має бути присутнім причинно-наслідковий зв'язок між настанням такої обставини і неможливістю подальшого проведення процедури. На практиці зустрічаються випадки, коли замовники застосовують цю підставу, а у якості обґрунтування зазначають лист вищестоящого органу із вказівкою відмінити торги. Слід звернути увагу, що такий лист не може трактуватися як непереборна сила, проте мають бути в наявності докази існування реальних форс-мажорних обставин згідно із законодавством. Друга підстава скорочення видатків на здійснення закупівлі товарів, робіт чи послуг. Мається на увазі скорочення видатків бюджету в поточному році та відповідне скорочення фінансування на виконання конкретної державної програми, або зменшення фінансування на утримання конкретного замовника взагалі, наприклад, через зміну структури замовника, що відповідно призводить до перегляду пріоритетів закупівель. Та пропорційного зменшення обсягів окремих закупівель. Зокрема, в першу чергу, це стосується придбання електроенергії. Послуг з водопостачання, водовідведення, канцтоварів, оргтехніки тощо. Підсумовуючи сказане, необхідно вибирати саме ту підставу, щодо якої можна документально засвідчити підстави для її використання та відміняти тендер чи визнавати його таким, що не відбувся, коректно. На сьогодні це все, а в наступному відео Тетяна Мішта розкриє тему про укладення, зміна, розірвання договору про закупівлю, процес звітування, про його виконання. Підписуйтесь на нашу сторінку в мережі Facebook, слідкуйте за новинами в сфері закупівель та очікуйте наступні серії відеокурсу професійно про закупівлі і закупівлі для вас стануть приємною справою!